З децентралізацією на Прикарпатті допоможуть американці. В Івано-Франківську презентували програму «Добре», яка втілюється за сприяння урядового агентства США з міжнародного розвитку. В її рамках відбудеться спеціальний конкурс, де відберуть 75 об'єднаних територіальних громад з 7 областей України. Вони отримують фінансову підтримку на реалізацію різних проєктів задля власного розвитку, а також консультації експертів і можливість проведення різноманітних тренінгів. Все для того, щоб представники ОТГ навчалися якісно працювати і ефективно використовувати джерела фінансування. Основна ідея – це створити ці 75 працюючих ефективних моделей місцевого самоврядування нової системи, а також показати, наскільки добре вони зможуть конкурувати та співпрацювати між собою і запозичувати досвід одне одного. 50 мільйонів доларів – саме такий бюджет програми «Добре», а її впровадження розраховане на 5 років. Для того, аби взяти участь у конкурсі, представникам громад необхідно заповнити відповідні анкети в інтернеті і відіслати їх кураторам програми. В регіональному офісі реформ кажуть, наразі на Прикарпатті повноцінно працюють лише 4 ОТГ. Втім, не виключено, що згодом їхня кількість збільшиться. До 15 вересня всі, хто подасть свої звернення вже по факту процесу об'єднання на проведення виборів до Центральної виборчої комісії, ті громади і будуть об'єднаними і отримають переваги фінансові 2017 року. Наразі ми ведемо, і я сподіваюся, що ми втримаємо цю цифру, 8 об'єднаних територіальних громад. Перших 25 громад в програму «Добре» планують відібрати вже до кінця жовтня. З ними буде підписано меморандум про порозуміння і співпрацю. ОТГ, котрі не пройдуть у перший етап, зможуть спробувати свої сили у наступних. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.